Дівчата в ІТ, чому така тема? Я думаю, що я почну презентацію з цього графіку, який скаже дуже багато взагалі про ІТ-сферу в Україні і про те, яку роль відіграє ця сфера в економіці нашої країни. Це порівняння заробітних плат. У ІТ на трьох різних посадах та середні заробітні плати у інших секторах економіки. Тобто ми бачимо, що це велика різниця. Це ні для кого не секрет, що заробітні плати в ІТ є набагато вищими за середні в будь-якому іншому секторі економіки. До того ж, українська ІТ-індустрія, вона приносить 5% до ВВП українського та більше чверті вартості всіх експортованих послуг. І, власне, коронакриза та підсвітила такі тренди на діджиталізацію та автоматизацію, тому попит навіть більше зростає. Що стосується, власне, ринку праці, то ми вже бачимо, що, наприклад, за оцінками Global Logic, це компанія айтішна, попит на айті-кадри, він зростає дуже швидко, там на 30% щороку, але кількість програмістів, які можуть заповнити цей попит, він відстає майже в половину. До того ж, якщо там подивитися на сайт, один з популярних сайтів пошуку роботи для програмістів, Джині, то там кількість вакансій ще з грудня набагато перевищує кількість кандидатів, які шукають роботу. Отже, попит на IT-фахівців зростає, і якщо ми навіть просто подивимося на кількість нових зареєстрованих ФОП, а ми знаємо, що це через специфіку цієї галузі кількість працівників в цій сфері можна, в принципі, оцінити грубо дуже за кількістю ФОП, які займаються програмуванням та надають послуги з діджиталізації, то кількість таких ФОП зростає на 20% щороку. Але добра новина, так би сказати, що 35% з цих нових ФОП – це жінки. І ця доля зростає. Тобто, якщо там в 2016 році жінок серед нових IT-фопів було там 20%, то зараз це вже цифра зростає, це 35%. Ну і взагалі такий швиденький огляд гендерний нашої IT-індустрії, за оцінками Dow, десь 25% від цих працівників у сфері складають жінки. І це велике зростання насправді, тому що там 10 років тому ще цифра була набагато менша. Тобто зараз ми бачимо, що більше жінок насправді долучаються до цієї сфери. Але це така брак жінок у IT, у цій галузі, це така глобальна насправді проблема, про неї всюди говорять, тому що і там в інших країнах світу, наприклад, там в Британії 20% жінок в IT, в Індії 34, трохи більше, але це також через специфіку їхньої економіки. У США 20%. Але особливості української IT-індустрії, вона полягає в тому, що в нас в основному жінки працюють на нетехнічних спеціальностях. Це також таки не новина, це такий тренд, про який всі, в принципі, знають, і лише 9% всіх розробників – це дівчата. Тобто питання, чому так відбувається, чому такий дисбаланс у цій індустрії, і чому саме такий невеликий відсоток дівчат саме в розробці? Чому йдуть таки працювати на якісь нетехнічні спеціальності? Ну і, власне, те, що ми дослідили в нашому аналізі, це ми зрозуміли, що все починається з освіти, і 80%, наприклад, розробників українських, вони мають мають професійну там вищу освіту, і ми так поставили гіпотезу, що насправді, все починається з вищої освіти, все починається з університету. Ми подивилися, наскільки взагалі популярні ті спеціальності в Україні, хто на них вступає, скільки там відсотків дівчат навчається. І от, наприклад, якщо просто подивитися на динаміку популярності IT-спеціальності в Україні, я зараз вам покажу цей графік, то на 11% щороку збільшується кількість студентів, які хочуть навчатися на комп'ютерних спеціальностях. Тобто, от, наприклад, в 2020 році вступило 22 тисячі нових студентів тільки на IT-спеціальності. Це, от, ви можете там бачити перелік, це 8 основних, де можна здобути ці комп'ютерні навички. Тобто щороку кількість збільшується, тому що, зрозуміло, що професія становиться популярною, і динаміка індустрії, власне, говорить про те, що є сенс навчатися цим навичкам, а також взагалі глобальні тенденції говорять про те, що є сенс вивчати, отримувати комп'ютерні навички та працювати в цій сфері.
От і власне, скільки ж дівчат навчається серед цих нових студентів? Скільки з них дівчат? Якщо дивитися просто на дані Держстату, то це десь 17%, але це на програмах, на будь-яких програмах, які пов'язані з IT. А що ми зробили? Ми вирішили подивитися, який насправді відсоток дівчат на саме комп'ютерних спеціальностях. Тобто для цього ми там походили по сайтах, збирали дані з вступ інфо з абітпошуку і так далі, для того, щоб подивитися от на просто на вибірці трьох університетів: це Шевченка, це Києво-Могилянська академія та КПІ, а взагалі, який відсоток дівчат на комп'ютерних спеціальностях. І от ми взяли 19-й рік і подивилися, що там 20%, ну, 20.5% з них, зі всіх вступників, були дівчата. Тобто, ну, це цифра невелика, і, знову ж таки, Україна вписується добре в міжнародний тренд, тому що в США лише 18% всіх здобувачів ступенів з комп'ютерних наук – це дівчата. В Великій Британії навіть менше – це 15%. Тобто, знову ж таки, питання, якщо настільки популярні комп'ютерні спеціальності навіть серед українських студентів, чому так мало вступають дівчат? Тобто, що їм може заважати? І, власне, ми висунули таку гіпотезу, і ну, це ця думка, наприклад, яка існує в нас в нашому суспільстві, що програмування, комп'ютерні науки, вони пов'язані з математикою. Тобто треба добре знати математику для того, щоб працювати потім в IT-індустрії. Ну, добре, якщо треба добре знати математику, то, певно, така невелика частка дівчат пояснюється тим, що, можливо, вони гірше знають математику. Ми перевірили цю гіпотезу і, власне, подивилися, наприклад, на розподіл середніх балів ЗНО з математики серед дівчат та хлопців. Там ми виявили, що взагалі різниці там немає. Тобто, ну, вона є якась мізерна, вона не є статистично значимою. Те ж саме ми зробили для... Ми проаналізували бали ЗНО серед дівчат та хлопців, серед тих, які вже вступили на комп'ютерні спеціальності, також довели, що ну там немає, саме з математики, там немає статистично значущі якісь різниці у балах ЗНО. Тобто питання, можливо, не саме математика відлякує дівчат від комп'ютерних програм, тобто що саме можуть спути. І я хочу показати вам, насправді, цю нашу невелику аналітику взагалі по всіх результатах ЗНО. І цікаво, що, як я вже сказала, що з математики немає особливої різниці серед балів ЗНО, серед вступників, але є різниця у балах з української мови та літератури. Тобто виявилося, що дівчата, вони трохи краще пишуть українську мову, там є, насправді, різниця є статистично значуща, але це, ну, це єдина різниця. Тобто математика – ні, англійська мова, там, іноземна мова, чи будь-яка інша – ні, і фізика також – ні. Але є цікаве спостереження, що взагалі дівчата, які подають на комп'ютерні спеціальності, вони частіше обирають іноземну мову як третій предмет ЗНО, а не фізику, наприклад. Але все одно, ну, тобто, це можна якось пояснити, але все одно різниці, якої значущі між там середніми балами, її немає. Тобто питання, окей, ми цю гіпотезу перевірили, а що тоді заважає дівчатам вступати на комп'ютерні спеціальності? Далі ми копнули трохи глибше, насправді, і подивилися, ну, тобто ми знаємо, що кількість студентів зростає щороку, які хочуть навчатися на IT, а що можуть запропонувати наші університети? Тобто, яким є держзамовлення на IT-спеціальності, наскільки воно відповідає справжнім запитам з ринку праці? І ось така інфографіка дуже цікава, на мій погляд. Що ми зробили? Ми порівняли кількість студентів, які випускаються кожного року, з прогнозом Мінекономіки. До речі, прогноз Мінекономіки, тобто, давайте навіть так скажу, з чого все починається. Кількість бюджетних місць формується за прогнозом потреб ринку праці, який розробляє Мінекономіки. Мінекономіки розробляє цей прогноз на основі яких даних, наприклад, з Держстату, які не завжди є, ну, тобто, вони не відображають справжній стан у індустрії. І ми зробили такий невелике завдання, ми подивилися, а що, якщо порівняти, ну, зробити як проксі до реальних потреб ринку праці, просто подивитися на кількість нових ФОП у IT, які створюються щороку, і подивитися, наскільки це справді відповідає прогнозам, які, на основі якого формується держзамовлення. Так от, наприклад, цього року, 20-го року, от, ви бачите ці три стопчики на графіку, помаранчевий стопчик – це кількість нових ФОП, і
кількість студентів, які випустилися з бакалаврських програм у IT, вона була втричі менша, ніж кількість нових ФОП. А Держпрогноз прогнозував, що насправді буде на 70% менше потреб ринку праці, ніж це, ніж насправді показала там кількість нових нових ФОП, які створилися цього року. І навіть якщо подивитися на прогноз Мінекономіки там через 4 роки, у 2024 році, то все одно навіть сьогоднішня кількість нових ФОП, вона не вона перевищує ті прогнози, які там розрахувало Міністерство економіки. Тобто тут же таке більш глобальне питання, я дуже, на самом деле, щаслива, що ми до цього докопалися саме в рамках цього дослідження, що взагалі питання, як ми формуємо Держзамовлення, і як ми розподіляємо бюджетні місця, і як ми саме формуємо політику в області, які нам спеціальності потрібні, які спеціальності будуть актуальні на ринку праці для України. Тобто, хто нам потрібен, кого нам потрібно навчати. І, власне, перейду тоді до частини, яка була оголошена у назві цього дослідження, це скільки взагалі може виграти економіка від більшої кількості саме дівчат на цих спеціальностях. І відповідь буде така трохи неординарна, тому що насправді оцінити такий чистий ефект від більшої кількості дівчат в IT, це зробити дуже складно. Чому? Тому що якщо ми просто скажемо, давайте будемо залучати більшу кількість дівчат на IT-спеціальності, це створить певні викривлення на ринку освіти в тому числі, а також на ринку праці, тому що буде вища конкуренція серед чоловіків, якщо ми просто збільшимо кількість дівчат. А також, якщо більше дівчат піде в IT, це означатиме, що інші сфери також будуть втрачати цей талант. Тому ми сфокусувалися більше, по-перше, на індивідуальних вигодах для самих дівчат, тобто наскільки може отримувати, наприклад, дівчина, яка вирішила прийти в IT або вирішила навчатися на IT-спеціальності в університеті, наскільки вона більше отримує для себе у вигляді винагороди, заробітної плати і так далі, аніж якщо вона буде працювати в будь-якій іншій галузі економіці. Так от, ми підрахували, що в середньому вигода буде втричі більша. Тобто це, ну, якщо ми порівняли стартові заробітні плати у IT зі стартовими заробітними платами просто середньо по економіці. От, різниця в 3 рази. Ще один ефект, одного ефекту можна досягти завдяки меншому розриву в оплаті праці. Тобто в середньому по економіці розрив гендерний у оплаті праці складає 20%. В IT, за оцінками, він трохи менший, але все одно він є. Але, знову ж таки, це за опитуваннями, ми посилалися на опитування Dow, він складає 9%. Тобто невеликого ефекту можна досягти, і ми це підрахували саме завдяки тому, що, наприклад, більше буде дівчат навчатися на IT-програмах, потім, відповідно, більше дівчат зможуть працевлаштуватися у IT-сфері. І за рахунок того, що буде менший гендерний розрив в оплаті праці, економіка зможе отримати додатково гроші. А ще й додатково буде ефект за рахунок того, що, в принципі, заробітні плати вони вищі в індустрії, ніж в середньому по економіці. І ми, власне, підрахували, що, наприклад, якщо до 25-го року на 60% збільшити кількість місць на комп'ютерних спеціальностях в університетах, і порівняли 2 сценарії. Перший сценарій – це рівність, якщо всі студенти до 25-го року кількість дівчат на IT-спеціальностях буде дорівнювати кількості хлопців на IT-спеціальностях. Та порівняли зі сценарієм такий статус-кво, якщо частка дівчат буде 20%, як вона є зараз. Потім вони навчаються на бакалаврських програмах або там магістерських, а далі вони працевлаштовуються в IT-секторі, і тільки за рахунок того, що буде трохи вищі заробітні плати і буде менший розрив в оплаті праці, економіка могла б отримати майже там $33 мільйони до 2030 року. Це такі наші підрахунки. Але знову ж таки, тобто це такі, скажімо так, це скоріше байпродакт таких сценаріїв, а не прямий економічний вплив. Але цікаво було також підрахувати такі сценарії. Ну і, власне, що ми пропонуємо органам освіти, наприклад, зробити для того, щоб якось популяризувати IT-освіту серед дівчат. Ну і таке перше про те, що я вже так докладно поговорила, це все ж таки актуалізувати прогнози Мінекономіки по ринку праці. Тому що ми бачимо, що ринок IT дуже зростає, фахівці потрібні, і цього можна досягти завдяки саме актуалізації прогнозів, збільшенню держзамовлення і якось актуалізації взагалі прогнозів того, хто нам потрібен на ринку праці. Тобто, які фахівці будуть потрібні Україні, які зможуть там збільшувати додану вартість, і так далі.
Це таки більш, ну, вже така глобальна рекомендація, але знову ж таки вона має напряму пов'язана з темою нашого дослідження про саме дівчат в IT. А далі дуже цікаві такі дві рекомендації, які ми розробили в ході розмов зі стейкхолдерами цього дослідження. Це і власне представники університетів, і самі студентки, з якими ми також спілкувалися, щоб а також з працівницями сфери IT, тобто що б могло їх мотивувати там раніше піти в IT-сферу чи краще більше приділяти уваги навчанню в університеті. І от такий був дуже цікавий інсайт. Це про назви освітніх програм та дисциплін. Наприклад, цікавим був кейс Українського католицького університету. Я думаю, що ми під час панельної дискусії з Ярославом це більше обговоримо, що в УКУ є дві програми, які майже ідентичні за змістом. Одна називається комп'ютерні науки, а інша називається IT та бізнес-аналітика. Вони майже однакові за змістом, проте на другій програмі, там, де є просто слово «бізнес», і вона звучить не так стереотипізовано, як комп'ютерні науки, там навчаються набагато більше дівчат. Тобто, наприклад, як один з варіантів, можна було б запропонувати змінити назву там освітніх програм, і це те, що можуть українські університети сьогодні робити, тому що за законодавством в них є ця інституційна гнучкість, тобто не обов'язково називати програму системний аналіз, можна назвати якось по-іншому, щоб просто трохи зробити її менш, ну, саму назву менш стереотипізованою, тому що у багатьох асоціюється якісь там слова комп'ютер, системний аналіз, кібернетика і так далі з чимось таким дуже стереотипним чоловічим. Ну і, власне, третя вже рекомендація – це активно заохочувати бізнес, долучатися до популяризації IT-освіти серед школярок, серед студентів, які цікавляться інформаційними технологіями. Тобто, і взагалі така рекомендація про популяризацію IT та взагалі STEM освіти завдяки менторським програмам. І про це ми також зараз поговоримо під час нашої дискусії, тому що в нас є представники, які цим займаються. З нами офлайн вже це Юлія Безвершенка, це генеральна директорка директорату науки та інновацій Міністерства освіти і науки, а також ще на галузі теоретичної фізики та популяризаторка української науки, яка входить до топ-20 жінок у STEM в країні. Що дуже кльово мати вас на нашій панелі. Поруч зі мною також Єгор Стадний, це заступник міністра освіти та науки в 19-20 роках, а зараз віце-президент з бакалаврських програм Київської школи економіки. Також поруч зі мною це Анастасія Петрова, перепрошую, проєктна менеджерка Bitroot Academy, які надають послуги з IT-освіти. Далі з нами Олена Халос, це заступниця декана факультету інформатики та обчислювальної техніки Київського політехнічного інституту. А також з нами Марія Саприкіна, це керівниця Центру розвитку корпоративної соціальної відповідальності та така натхненниця ініціативи «Дівчата у STEM». Тобто в нас сьогодні такий мікс представників із бізнесу, представників освіти, представників полісімейкерів. Буде дуже цікаво поговорити на цю тему. От, і, власне, перше питання я би хотіла, насправді, почати з того, про що ми говорили в нашому дослідженні, це математика та IT. Тобто, чи є тут зв'язок, чи треба, насправді, знати математику для того, щоб потім, щоб закінчити, там, бакалаврську програму з комп'ютерних наук, а потім працевлаштуватися у IT. І от цікаво, що минулого року буквально університет Вашингтон опублікував таке дослідження, в якому говориться, що вам краще мати мовні навички розвинуті, аніж математику, тобто вони важливіші мовні навички для того, щоб працювати у IT, аніж математика. От, і там, власне, таке цікаве було дослідження про те, що людям запропонували вивчати французьку мову і програмування одночасно, і вони показали, що ті люди, які навчаються, які швидше вивчили французьку мову, вони також швидше вивчили якусь мову програмування. У їхньому дослідженні це був Python. Так от питання, чи справді треба знати математику, або треба мати дуже багато інших скілів для того, щоб успішно навчатися на комп'ютерній програмі в університеті, а потім працевлаштуватись у IT. І я хочу тоді задати це питання, Дмитре, вам по-перше, тому що я знаю, що ви маєте технічну освіту, ви вивчали кібернетику у Шевченка. І скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи справді є цей зв'язок математика-IT, і чи справді важливо мати добру математичну базу для того, щоб навчатися на IT-програмі? Дякую за запитання. Мене добре чути?
Назад. Так, все добре. Супер. Я б сказав так, що почати кар'єру в ІТ, на мою думку, математика не критична. Тобто, з нашого досвіду, у нас є люди, які починають кар'єру програмісту, переключаючись навіть з більш гуманітарних спеціальностей. Там, де математика стає потрібною, це щоб цю кар'єру розвивати. Тобто, зрозуміло, що люди, які мають технічну освіту, вони можуть рости швидше в компанії, аніж люди, якої цієї освіти не мають. Але ми ж розуміємо, що сучасна освіта – це не тільки університет. Ми помічаємо, що наші розробники і розробниці, вони вчаться протягом їхньої кар'єри онлайн, вони вчаться не тільки в університетах. Тому така коротка відповідь була б такою. Математика не є критичною для початку кар'єри, але вона дуже допомагає швидше цю кар'єру розвивати, допомагає швидшому кар'єрному росту. В IT є ж багато спеціальностей, які не вимагають якихось дуже складних обчислень. Ну, зокрема, наприклад, половина розробників і розробниць проекту – це так звані фронтенд інженери. І там не потрібно володіти якимось дуже таким складним математичним апаратом. Шкільної програми абсолютно вистачає. Але по мірі того, як спеціалісти хочуть розвиватися, це вже стає більше потрібно. І тут вже наше завдання зрозуміти, а як ми можемо підтримати розвиток таких математичних, складніших, алгоритмічних навичок серед наших професіоналів. Дуже цікаво. Ярослава, як би ви могли б це прокоментувати? Тому що ви як зі сторони, так сказати, викладача та людина, яка також має технічну освіту, як ви вважаєте, з вашим досвідом викладання в інших країнах, як ви вважаєте, математика так, ні, як? Дякую, друзі, вітаю. Ну, я перш за все хочу сказати, що з мого досвіду зазвичай є досить висока кореляція між знаннями математики і мов, чи англійської, чи інших мов. Тому, в принципі, я думаю, що саме ЗНО і результати ЗНО не дуже часто показують вміння навчатися школяра чи абітурієнта і, відповідно, вміння досягати чогось. Скажімо так, вміння концентруватися на чомусь. Тому тут не самі знання математики як такі важливі, але це є певний сигнал, який ми, університети, отримуємо про наших абітурієнтів і на основі яких ми, скажімо так, ну, проводимо рейтинги і так далі. Тобто, як сама математика, я погоджуюсь з Дмитром, що вона на різних етапах і в різних спеціальностях може бути по-різному важливою. Я також хотів би сказати, що не варто зводити IT-напрямок лише до комп'ютерних наук чи робіт, пов'язаних з програмуванням. Я думаю, що порядку третини, напевно, як не більше, в залежності від типу компанії, робіт в компанії, це є речі, не пов'язані з програмуванням зовсім і не пов'язані з комп'ютерними науками. Тому це також є велика ніша, де є добрі робочі місця. Дуже дякуємо. І тоді, я думаю, що буде цікаво запитати це саме питання Олени. Олена, як би ви прокоментували, також як викладачка у КПІ, який ваш погляд? Так, друзі, мій погляд такий. Якщо, як сказав Дмитро, ви хочете працювати тільки програмістом, то дійсно може знання з математики і не повинні. А якщо дивитися глибше, як розробника, є дійсно багато різноманітних спеціальностей, напрямків, за якими ви можете працювати, і для цього потрібні дійсно фундаментальні знання саме з математики, з дискретної математики. Це повинні бути алгоритми, тому що якщо ми, і як в ваших дослідженнях ви говорите про високі заробітні плати, то наші студенти кажуть самі. Для того, щоб отримати високу заробітну плату, потрібно дуже багато працювати над цим. А для цього нам потрібно дійсно це такий фундаментальний. І ми, я погоджуюсь з Ярославом, що ми дійсно дивимося, коли приймаємо до вступу на рейтинг з математичної дисципліни. Тобто це фундамент, на який ми розвиток. І цікаве дослідження, я не чула про Вашингтон, але я чула про МІД, де вони досліджують, як може арт впливати також на нашу когнитивну уяву, нашу когнитивну пам'ять. Це дуже цікаво, потрібно це також під'єднати. Я думаю, для дівчат поєднання арту і основ з математики це буде дуже класно. Дуже цікаво. Насправді, я ще читала дослідження, як університет Берклі, вони трохи змінили свій навчальний план. По-перше, перейменували курс вступ до програмування,
щось на кшталт, як красиво розв'язувати проблеми, чи щось таке. Тобто змістили фокус саме з програмування на вирішення проблем загалом, і більше дівчат долучилися до цього курсу, тому що їм було цікаво, ну, тобто, тому що фокус вони змістили саме з якихось дуже-дуже таких технічних навичок та алгоритмики. А власне, проблем, це вирішення проблем, тому що це те, що ми робимо, ну, це математика, але те, що ми робимо кожного дня, ми вирішуємо проблеми. От, і тобто, математика допомагає, і це якось це більше... ну, це якось більше якісь алгоритми використовувати для того, щоб це робити. Дякую дуже. І тоді я думаю, що ще запитаю Анастасію насправді, тому що в Bitroot Academy ви навчаєте, перенавчаєте людей у IT. І от розкажіть, який ваш досвід, ваша організація. Тобто, чи, ну, я думаю, що ви не перевіряєте знову з математики, звісно, для того, щоб набирати студентів на ваші курси, але з якої бази приходять студенти до вас? Тобто це вже питання більше про перенавчання, так розумію, для тих людей, які хочуть перейти у IT, але ну, вибирають для себе там варіанти робити це через курси. От, розкажіть, будь ласка, про це. Дякую дуже за запитання. Ми в академії проводимо курси з різноманітних спеціальностей від QA до фронтенду, від діджитал-маркетингу до проджект-менеджменту. І на кожен курс дуже різниця база, з яким приходять студенти, ви абсолютно праві. Здебільшого фокус іде на перенавчання, на часто люди приходять, щоб змінити роботу. У нас є чимало кейсів, коли, наприклад, дівчина, що працювала в поліції, їй стало цікаво увійти в IT і стати дизайнеркою. Були кейси, коли перекваліфіковувалися різноманітних, абсолютно не технічних спеціальностей, вже бекенд-розробників. Тому часто ця база, з якої приходять на курси, вона не є супервисокою, знання математики, наприклад, не є супервисокими, але достатніми, щоб почати навчання. Тобто завжди при відборі наших студентів під час інтерв'ю ми перевіряємо, наскільки вони готові вчитися, наскільки є високою мотивація під час навчання здобувати ті знання, які необхідні для опанування навчальної програми. Звісно, для різних курсів вони трошки різні, наприклад, щоб увійти в IT, щоб, наприклад, саме з технічного боку почати вчитись на QA трошки легше, краще можна увійти із нуля, вже, наприклад, на бекенд, фронтенд трошки буде великим плюсом трохи вищі знання математики і загалом основ програмування. Mm-hmm. Тому залежить від спеціальності, але це не є суперкритичним. Не є суперкритичним. А з яких інших спеціальностей чи сфер економіки до вас, наприклад, приходять студентки? Зі всіх. З будь-якої. З будь-якої. Тобто це такий тренд дуже глобальний, скажімо так. Добре, тоді думаю, що ми можемо переходити до наступного запитання. Це взагалі підтримка STEM освіти в Україні. Як це, що зараз відбувається, які політики проводяться? Ми коли робили наше дослідження, ми не знайшли якоїсь конкретної політики з популяризації саме IT-напрямку серед дівчат. Тобто є в нас програми МОН, популяризація STEM освіти серед школярів, серед студентів. І цікаво, ну, тобто, чи потрібно, по-перше, робити таку якусь окрему програму, окрему політику, щоб популяризувати саме IT-напрямок та популяризувати його серед дівчат, як частина STEM. І друге питання, як це зробити? Тобто одна з наших рекомендацій – це так налагодити кооперацію бізнесу дуже активно, щоб бізнес залучався, ходив у школи, ну буквально, проводив майстер-класи, воркшопи, менторські програми. І тому я хочу запитати тут Марину, щоб ви нам, будь ласка, розказали про вашу ініціативу популяризації STEM освіти саме серед дівчат, про ваші менторські програми. І також запитаю тут Юлію, тому що Юлія, ви як популяризаторка науки, тобто як жінка, яка входить у топ-20 натхненець STEM напрямку в Україні, щоб ви про це розказали, тобто буквально, що можуть робити школи, як це може, тобто от, що можна зробити для цього? Будь ласка. Ані, дякую за дослідження. Хочу сказати, що в принципі є три етапи, коли ми втрачаємо дівчат в IT. Перше – це школа, тобто все починається в школі, можна говорити, що все починається із оточення, із родини і так далі. А другий етап – це коли дівчата вступають, і
і проходять, тому що ви оцінювали, скільки дівчат поступили, але скільки закінчили потім з цих дівчат. Питання, тому що колись ми були в одному з технологічних вузів України, перший курс, і дівчата були незадоволені, тобто вони хотіли змінювати свою спеціалізацію. І третій етап – це коли вони закінчують вуз і вони думають, куди йти. Тому, звичайно, ми починаємо зі школи і... Сьогодні спільнота дівчат STEM – це 50 філіалів, які є і в школах, і в вузах. І, звичайно, перша частина – це ми починали з менторської програми. Я дуже рада, що Юля була однією з надихаючих жінок і була менторкою. Але я би розпочала в цілому з профорієнтації. В цілому. І це така глобальна проблема, тому що ми проводимо дуже багато проєктів, і ми бачимо, що наші школярі та школярки, вони обирають професії минулого. Ну, тобто, які не будуть в майбутньому дуже актуальні. І тому мені дуже скоро, у липні, ми будемо презентувати дослідження Future of Work в Україні, майбутні роботи. У нас будуть виставки в Києві та Одесі, тому я запрошую всіх, тому що ми маємо через профорієнтацію говорити зі школами в рамках професії майбутнього. І IT – це безперечно професія майбутнього. Більше того, давайте будемо говорити сьогодні практично, через пандемію всі компанії стали IT, тому що ми всі перейшли. І це, мені здається, це вже така, знаєте, IT – це інтегральна річ. Тому я б розглядала, я не знаю, що скаже Юля, але це все ж таки в рамках концепції STEM. І тому профорієнтація в рамках Future of Work. Ми маємо говорити, які професії будуть популярні в майбутньому. І також ми маємо про це говорити з університетами, яким потрібно змінити свої програми. До речі, одна з ваших рекомендацій для вузів було поміняти програму. Я б взагалі розпочала з першого. Введіть фемінітиви. Просто введіть фемінітиви. Це так, як розпочинались революції в лапках в компаніях, коли вони починають з фемінітивів і жінки стають видимими. Давайте ми все ж таки зробимо дівчат видимими. По-друге, що ми ще можемо зробити в школах? Це рольові моделі. І якраз саме тому ми створили і менторську таку платформу, менторську програму. Саме тому ми обираємо надихаючих жінок в STEM, серед яких дуже багато і науковиць, і IT, дівчат з IT, щоб дівчата в школах бачили, що в цій спеціальності працюють жінки, і вони досягли успіху. І, звичайно, це ще одна... така подруга, з якою дівчата можуть порадитись, окрім вчительки або вчителя, і окрім батьків. До речі, також дуже важливо залучати дівчат з маленького, тобто шестикласниць, наприклад, в невеличкі проекти. І один з досвідів нашого філіалу, найуспішнішого, вони говорять, що можна розпочати такої невеличкої групи, тобто залучати дівчат в IT-програми, в IT-кемпи, і потім вся школа доєднується, тому що вони бачать, що це працює. Ну, скажімо, на початку, можемо з цього розпочати. Давайте з цього розпочнемо. Так, Юлія, яка ваша думка? Так, скажіть. Все-таки, коли ми говоримо про IT, з боку держави, з боку глобальної конкурентноздатності, треба розширяти рамку до STEM. Тому що розвинені країни саме відразу цю амбіцію формулюють в термінах більш широкої абревіатури. Тому що, насправді, коли починають рахувати економічний ефект, ми говоримо про те, що важливо розвивати ті напрямки в економіці, які створюють максимальну додану вартість, які максимально використовують інтелектуальний потенціал тощо. Це про цю абревіатуру, тобто це про науку, технологію, інженерію та математику. І, звичайно, IT там – це не лише якась зі складових окрема, ну, вузько, як ми можемо зрозуміти. Це може бути наскрізна річ, яка використовується скрізь, і відповідні навички використовуються в кожній з цих літер. І коли ми повертаємося до нашого першого обговорення про математику, це так само про рівень амбіцій. Як чим вище ми ставимо фундамент спочатку, чим більше людина вкладає в свій розвиток, а математика – це ще одна мова,
просто вона специфічна, тим простіше цій людині швидко розвиватися, міняти протягом життя свою професію. А ми знаємо, що це зараз виклик в сучасному світі, що люди будуть по мінімум 3-4 рази за життя суттєво міняти професію і будувати цю траєкторію. Чим більше таких людей в країні, тим більше ця економіка є конкурентоздатною, гнучкою, може виходити на світовий рівень. Тому так, я би це розширяла. Друге, це, звичайно, про залучення. І тут ми повинні говорити, якщо спочатку без гендерного аспекту, то, на мою думку, треба починати вже з пелюшок. Тому що насправді діти в віці там від народження до 3-5-6 років до школи, скажімо так, вони є від природи тими, хто весь час займається проблем-солвінг. Вони ці проблеми весь час бачать. Вони світ випробовують безпосередньо. Вони шукають, вони самі вибудовують насправді алгоритми взаємодії зі світом. Їм цікаво, просто так вони постійно навчаються. Проблема систем освіти багатьох і нашої, в тому числі, це що потім ми вбиваємо цей інтерес, цю гнучкість, цю здатність до навчання. Ми робимо це нудним, алгоритмізованим. І я не кажу про те, що навчання це повинно бути весело і легко. Ні, це повинно бути складно, але оця дитяча curiosity, вона повинна зберігатися протягом життя. І насправді не втратити оцей дитячий інтерес, провести його через школу, це значить отримати мотивованого абітурієнта, який може обрати IT, STEM спеціальність, будь-що, але це буде людина, яка буде готова працювати, буде готова вчитися, і це буде цікаво. І це насправді найбільш важливе для розвитку креативної економіки as is. Далі, якщо говорити про дівчат, безумовно, ви в своєму дослідженні, звичайно, те, що ви пропонуєте, є важливим. Але якщо все-таки повертатися до початкової проблеми, це про сприйняття. Так? Ані самі дівчата, ані їхні батьки, ані ті, хто їх оточують у школі, суспільство в цілому, вони не очікують від жінки, там, наприклад, просто побудову кар'єри в висококонкурентному середовищі. Крапка. І оскільки ці всі люди відразу формують, ти не можеш, ну і плюс якісь психологічні речі, та, про більший, можливо, перфекціонізм і так далі, воно все фреймить дівчину, краще зайняти якусь таку більш очікувану нішу, де від неї не треба буде героїзму, де не треба буде ризикувати. А головне, не треба буде щодня боротися з тим, що про неї думають батьки, школа і оточуючі. Не кожна жінка готова щодня доводити світу, що вона є тою, ким вона обрала бути. І оце є проблема. Я не знаю, що із того арсеналу, який зараз задіяний в Україні і в світі, спрацює найкраще. Чи це фемінітиви, чи це постійна дискусія довкола, чи це дійсно рольові моделі, показувати, що не кожна жінка, яка обрала таку спеціальність, IT чи іншу, є там з рушницею на переміс і щодня розкидає ворогів. Ну, що насправді це може бути дуже приємна людина з дітьми, з родиною, про яку і не скажеш відразу, що вона, наприклад, фізик-теоретик чи IT-фахівець. Та? І це також заспокоює на цьому ранньому етапі, коли жінка розуміє, я можу залишатися собою в цій професії, тому це теж працює. І на рівні державних політик, на рівні всього важлива оця дискусія, важливо витягувати цей дискурс із цього середньовіччя. Жінка може реалізуватися в будь-якій професії. Крапка. В тому числі в тій, де висока зарплата, де багато чоловіків, ну так сталося. І насправді той факт, що зараз, наприклад, у нас досить гарний гендерний баланс у науці, та на фоні інших країн, інші країни розвинені Євросоюз нам каже, у вас непогане співвідношення жінок. Ми кажемо, звичайно, тому що у нас ті сектори, де зарплата є низькою, чоловіки з них йдуть, тому що в них все-таки теж з дитинства вибудовується, що ти повинен принести в сім'ю там якусь вбиту тваринку і покормити усіх. А жінка може собі дозволити бути вчителькою, дозволити собі бути в тому числі фізиком-теоретиком. І це от є нашою проблемою також, тому що коли ми говоримо, якщо казати про той аспект вашого дослідження про внесок в економіку, насправді, якщо в українській економіці STEM-сектор як такий, високотехнологічні галузі тощо, що займали свою нішу, і чим більша була би ця ніша, і в тому числі, чим більше би туди мотивованих, розвинених, готових вчитися абітурієнтів обох стати, безумовно, йшли би, тим більше би ми здобували і в сенсі економічному, і в сенсі, а потім воно працює на суспільство, тому що батьки, вони зазвичай не дивляться глибоко, вони кажуть, якщо ти підеш, я не знаю, працювати фізиком чи біологом, та чи прибиральницею, в тебе буде низька зарплата. Якщо ти підеш в IT, в тебе буде висока зарплата. От і весь цей вектор вибудовується. Ніхто зараз глибоко не аналізує. І підняття цього дискурсу за допомогою тих ініціатив, які ми сьогодні обговорюємо, рольових моделей обох статей і взагалі на державному рівні, воно дозволить це розвивати. На жаль, системних політик наразі чи системних таких ініціатив зараз ну, досить мало. Але ті кроки, які зараз здійснюються і від бізнесів, і популяризація, яку здійснюють науковці чи окремі компанії, ну то одиничні, і навіть те, що ми маємо зараз у вигляді
просування деякого STEM від держави, це вже перші дзвіночки. Звичайно, темп мав би бути вищий. Ну, власне, нова українська школа, вона для того, щоб взагалі змінити підхід до навчання дітей, до щоб підвищити цю curiosity, про яку ви говорили ще самого початку. Але в мене ще таке питання буде, я думаю, що Єгор на нього зможе також відповісти більше про... От ми затронули питання реформи взагалі, підходу до викладання STEM освіти в Україні. Тобто, що... Є сенс робити його, ну, як Юля казала, так, тобто підтримувати цю curiosity ще з дитинства, а потім якось вчити студентів в університетах навчатися, а не просто здавати екзамени. І от у мене таке питання буде до Єгора, може, що, як нам допомогти державним університетам це зробити, як їх замотивувати? Я думаю, що Олена також приєднається до цього питання для того, щоб покращити якість фахівців, яких ми потім готуємо для ринку праці. Ну, ми розглядаємо, якщо ми розглядаємо питання гендерного балансу, так, то університети тут та база, знаєте, як в бейсболі, до якої ще треба добігти, тому що всі попередні спікери дуже були, мали рацію з приводу того, що починати треба набагато раніше. Нам в університетах, в принципі, вже доводиться мати справу на вступній кампанії з тим, що підлягало впливу от всього якби навколо. І я радше не про те, що університети, а хотів би сказати, мені здається, що ми трошечки намагаємося штучно викремити проблему з загального комплексу. Дивіться, це все одно, що не можна в окремому подвір'ї в місті Києві виправити загазованість повітря, тому що весь Київ загазований страшно. Тут так само, якби, якщо всі абітурієнти на етапі вступу не знають, що вони хочуть від себе, а це більшість, власне, незалежно хлопчики, дівчата і так далі, то дуже важко буде із дівчатами працювати і пояснювати, і які можуть бути у них, якби, шанси там чи там, які траєкторії. І тим паче, якщо пропущений оцей от з 7 класу етап розуміння своїх потреб, який напрацьовується через планомірну системну профорієнтацію, а це і зустрічі з консультантами, це і зустрічі з представниками різних професій, це і відвідування різних робочих місць, про що я не стомлююся, повторюю, в Радянському Союзі ця система працювала, вона працювала дуже добре, всі школярі відвідували заводи, переходи і так далі, і хоча б на такому рівні відбувалася яка-на-яка профорієнтація. Це зараз у нас спорадично, за допомогою ініціативи індивідуальних бізнесів, а не є якоюсь посилом держави. Щодо, я, до речі, згадав, що я аналітик, і дуже дякую, бо прочитав ваш звіт, і сьогодні зранку поліз теж в дані, подивився 5-річну ретроспективу з 16-го року. Ну, насправді, новини не втішні, бо кількість дівчат, які вступають, якщо подивитися за останні 5 років, вона зменшується. Частка на IT-спеціальності впала на 2 відсоткових пункти з 16-го року. Тобто, насправді, нам може здаватися, що ну якось вона ситуація виправляється, але якщо дивитися глобально по всіх університетах цієї країни за 5 останніх років, це було 20%, зараз це 18%. І, до речі, не допомогло ні збільшення державного замовлення. Це, власне, те, що я ще коли був в міністерстві робив, ми збільшили на 2000 місць з 7 до 9. І в загалі державного замовлення частка на IT склала там 14%, це суперсолідно. І якби це не допомогло, а більше того, я з Максимом Почебутом, з ІПАМу, мав таку дискусію, і він мені показав, що ми таким чином дещо обвалили прохідний бал і конкурс загалом. Ну, це природно, ми збільшили кількість місць, конкуренції менше, туди потрапили діти, які не обов'язково мають математику на належному рівні. І інші теж дисципліни, і інші знання. Тому це не вихід. Якщо ми далі будемо збільшувати, наприклад, кількість місць, ми просто будемо приймати на навчання тих, хто ну не володіє матеріалом, і швидше за все буде відсіюватися, або швидше за все буде там випускатися, але без належного рівня. Тому я би так сказав. От знаєте, це історія про де та точка, щоб десь там натиснути і перевернути. Це 30-літні, 40-літні нинішні, які є батьками. Я вважаю, що там заритий, значить, цей голка Кощеєва, тому що саме вони, про школи вже згадали, саме вони є отими постійними такими точками впливу на дітей, батьки, які закладають ці патерни. Я скажу, що я намагаюся, наприклад, робити з своєю дитиною. Окрім там 5 базових потреб, там безпеки, свободи самовираження,
прив'язаності і так далі, і так далі. Я намагаюся її всіляко штучно дещо відмежовувати від оцих от стереотипних впливів. Їй зараз майже 4 роки, але це навіть уже той вік, де ці впливи гарно так закладаються навколо. Тому я дуже довго вибирав садочок необхідний, тому я дуже довго там вибирав, де вона буде гуляти, з ким вона буде спілкуватися і так далі. Це дещо такий контрол-фрік. От, але саме таким чином я хотів би, щоб вона відчувала ну, свою свободу і можливість вибирати те, що їй подобається, без всіляких обмежень. Ну, коли я працюю, бо як представник з університету, я працюю з абітурієнтами і з їхніми батьками. Кожного тижня я зараз з ними зустрічаюся. І що я бачу? Я бачу, як на зустрічах з батьками, от їх 70 сидить, хто задає мені питання, як ви думаєте? Мені задають питання батьки. Там сидить батьки і 17-літні індивіди. Які поняття не мають, що вони хочуть робити. І задають питання батьки весь час. І я вже просто силоміць кажу, так, батьки, добре. От, будь ласка, місця взаду аудиторії. Я хочу поговорити з вашими дітьми. І, власне, а це вже наслідки. Угу. От це вже наслідки. Тому я кажу, зараз 30-літні, 40-літні, це та точка впливу, на яку варто зараз вплинути. Ну, це окрім системи освіти, формальної, неформальної, там, школи, садочків і так далі. Це ті гравці, ті актори, які, ну, у нас вилітають зазвичай з сфери впливу, але вони чинять неабиякий колосальний вплив просто на своїх дітей. Тому, якщо ми хочемо десь перевернути це, і Марина дуже правильно говорить про відсіви подальші вже на етапі в університеті, це от те, що ви задали, може, що мають робити університети. Ну, університети мають працювати своїм викладачам. Знову ж таки, повернуся до основної тези. Не можна це брати, розглядати окремо як гендерний баланс. Це має бути загальна тема студентоорієнтованості. Тобто це не можна вичленити. Тому що якщо у нас немає студентоорієнтованого підходу в університеті, то там і не буде адекватного ставлення до потреб різних гендерів. Угу. Це просто тоді виключено саме по собі. Як тільки ми починаємо з викладачами працювати над подачею силабусу студентоорієнтованим способом, над складанням курсу студентоорієнтованим способом, над тими вправами, заняттями, завданнями, які є, які будуть студентоорієнтованими, там неминуче з'явиться оцей компонент врахування різних траєкторії різних гендерів і так далі, і так далі. Ну, тому я би казав про те, що нам треба підвищувати, звісно ж, кваліфікацію викладачів. І це теж на плечах уже університетів. Так, і дуже дякую. Єгор, до речі, ви згадали дуже цікаву штуку. Коли ми спілкувалися з дівчатами, власне, які навчаються на IT-програмах, просто щоб подивитися, як вони взагалі себе почувають, яка є атмосфера на комп'ютерних спеціальностях в університетах, багато хто згадав, що їм не вистачає якоїсь підтримки зі сторони викладачів. І багато хто згадав, що було б цікаво, було б корисно, якщо б були б такі консультаційні часи, наприклад, коли можна було прийти до викладачів, якось з ними поспілкуватися більше в такій в атмосфері, коли тобі не треба конкурувати, тобі не треба виходити до дошки та писати там розв'язані рівняння, коли на тебе дивляться хлопці, кажуть, що ти там написала і так далі. От, і взагалі така практика консультаційних часів, вона поширена більш в приватних університетах. Я знаю, що в УКУ, власне, так, це частина процесу викладання обов'язково і в Київській школі економіці також є така практика. От, Олен, скажіть, будь ласка, ви як представник державного саме університету, як у вас це працює на кафедрі? І розкажіть ще, будь ласка, може тоді про те, скільки дівчат, чи жаліються взагалі дівчата на атмосферу на факультеті, і скільки дівчат кидають, на жаль, навчання або не кидають навпаки. От який ваш буде погляд на це? Я вам скажу, що я також трохи підготувалася, і з 98-го року я порахувала. Значить, 98-го року, ну не так, я так 98-й, 2018-й, 19-й, 20-й взяла. Ця історія. Да, да. 98-го року було 3% дівчат на факультеті інформатики. Я беру саме факультет інформатики, де я і навчалася, закінчила і зараз працюю. Було 3%. На сьогодні ми з дівчатами студради порахували нас 30%. Тобто 30% – це дуже добре. Прохідний бал, хоча й збільшилась кількість бюджетних місць, але все одно прохідний бал минулого року вступної кампанії було 193,6 на бюджетне місце. Ну, різні спеціальності там від 186 до 193,6. Тобто він не знижується, а поки що тримається. І цього року ми очікуємо також дуже багато заяв від дівчат і хлопців. І дійсно потрібна проблема дивитися
загальну проблему. Не дивитися на гендерному рівноправі, так? І щодо викладання, да, викладання у вузі потрібно, і ми вже 2 роки на нашому факультеті за підтримки, дякуємо нашому ректорату, що він підтримує, що ми заділи таку нову програму разом з компаніями EPAM, InfoPuls, GlobalLogic, DataArt, NetCracker, Genesis, це дуже доволі такі крупні компанії. Ми будуємо ту систему, де студентки і студенти можуть отримати практичний досвід. КПІ завжди був такий славетний тим, що у нього є практика, доволі на високому рівні практика. І хочеться запустити, як у радянські часи, дуальну освіту для IT-спеціальності. Тобто, щоб на нашому просторі, ми вже 2 роки працюємо на комерційних проєктах, більшість проєктів – це соціальні, вони безкоштовні, студенти виконують разом з менторами, вони навчаються нових технологій, і ми залучаємо зараз… Мені потрібно, ну, я вважаю, що взагалі в освіті потрібно вже зламувати ці стереотипи і бізнес залучати до праці. Да. І також ми вирішимо, але не загубити наукову складову. Тобто не забути, що університети – це наука, освіта, а потім вже це вже проєктна частина. Потрібно знайти таку синергію і колаборацію між менторами, IT-бізнесом, університетами і студентами, для того, щоб ми разом це отримали. Щодо стосується… І проєкти доволі успішні, і ми нещодавно закрили, вчора у нас була така велика конференція, де наші студенти разом з системою, якщо ви чули, Вулик Трембіта, вони запровадили більше 300 ЦНАПів цього року, і це наш такий зараз вау, що ми залучилися до державних якихось програм, допомагаємо разом з нашими студентами, вони підвищують рівень. І ми намагаємось зараз підвищити рівень наших викладачів. Ми прямо не те, що там вимагаємо, а пропонуємо приймати активну участь, не відходячи далеко, не йти в IT-компанії, а працювати разом з IT-компаніями, ходити до них на курси і разом зі студентами виконувати такі проєктну частину. Що стосується, чи є у нас консультаційні якісь заходи не тільки для дівчат і для хлопців, у нас обов'язково є на кожній кафедрі і для кожного викладача є консультація. Є зараз наразі у нас більше 10 гуртків з різних напрямків, де викладають наші аспіранти разом зі студентами. І ще, ну, наприклад, я, крім того, що я заступник декана, є ще заступник завідуючого кафедри з навчально-виховної роботи, де дійсно з дівчатами, ми не тільки з дівчатами, з хлопцями, ми можемо поспілкуватися. Я завжди говорю, що мої двері завжди відчинені для того, щоб обговорити будь-які проблеми, які у них виникають. Що стосується, чи йдуть дівчата, на жаль, просто цього року, на жаль, дійсно так трапилося, що з мого першого курсу, який я дуже опікувалася, пішли 2 дівчинки. Доволі вони самостійно забрали. Це не те, що там вони не здали сесію, з доволі високим рейтингом, високим балом. І я спілкувалася, мені також було цікаво, чому, що саме стало проблемою, що саме стало, нібито і навчання все добре, високий рівень з математики. Ми поговорили, що в принципі все, але багато мов програмування різноманітних. Зараз освітні програми до нас долучаються компанії. Компанії, вони будують ці освітні програми разом з нами, і багато нових технологій вони намагаються надати в цих освітніх програмах. І вони говорять, що дуже важко проводити так багато часу саме за розробкою, за програмуванням. І дійсно змінили на зовсім, куди ти підеш, вона каже,
На лінгвістику. Це дуже, ага. це дуже так для мене дивно, тому що ну, зараз навпаки всі намагаються іти... Лінгвістику навчають програмування, да, щоб могли програмування. Так. І тут у мене дві дівчинки. Угу. Ну, це невеликий відсоток, якщо рахувати, що у нас 3000. А серед хлопців є такі... Кейси? Серед хлопців є. Я вам скажу більше... Серед це такі дуже рідкі випадки, але вони трапились цього року. Я може пандемія, може онлайн, може їм чогось не вистачило комунікації між собою, тому що я дійсно бачу, що не вистачає їм комунікації один між одним. Вони перший курс не дуже розуміється, що вони зараз отримають. Я кажу, це сесія. Вони такі кажуть, сесія. Я кажу, ну тут не хвилюватись, тут не потрібно хвилюватись. Ну ось так через серед хлопців. Також існує, але більше з іншого приводу. Вони не витягують. Ну, там приїжджають, наприклад, з інших міст, в гуртожитках, граються в ігри, а потім ну, так стається, що із високим рівнем знань, але, на жаль, 10% у нас йде відсіювання кожного року. Ну, тобто кожна сесія, 10% – це стабільно. Це, мабуть, не на жаль. А може і добре. Да, ні, ну шкода, що вони прямують до цього. Шкода, що вони хочуть, є бажання, і коли спілкуєшся з ними, чому так сталося? Ну не вистачило зосередженості, не вистачило там. Комусь часу кидають не через те, що в них погані оцінки, а через те, що просто да, вони потім становляться ці погані оцінки, але батьки потім дивуються. Він там у нього є призер олімпіад. Там я кажу, це трохи інше середовище. Школярі це одне середовище, студентське життя це трохи інше. Вони вже дорослі повинні відповідати за свої вчинки. А скажіть, ще Олена, а ви якось тішитесь статистикою з дівчат? Так, звичайно. Тобто ви це моніторите на факультеті? Просто, що ви казали, пані Юлія казала, що потрібно порушувати да, ці стереотипи. У нас просто, ну я не знаю, цього року ми були всі онлайн, але я кожного разу, я лекція кажу, будь ласка, увімкніть камери, вони вимикають камери, і просто вони красивні. Вони розумні, красивні, амбітні і просто чудові. Я сама закінчила факультет інформатики, я 10 років працювала в ІТ, був свій стартап, і зараз заступник декана має двох чудових дочок. Не наполягаю на їх освіті, я обираю так само, як і ви обираю, там, де поки що я можу контролювати, де спілкуватися, де навчати, але в майбутньому, я думаю, що вони самостійно повинні обрати своє життя. Тому що професіонал повинен бути професіоналом у будь-якій справі. Чи вчитель, чи це буде проджект-менеджер, чи буде це розробник. Чудово. Так, звісно. Цікаво також цікаво дізнатись про такі інсайти, про те, яка статистика саме в університетах. Я одразу порівнюю одразу з курсами, як у нас. У нас наразі 40% всіх випускників – це жінки. І тенденція йде на збільшення. От перевірила також сьогодні вранці, скільки зараз нас навчається жінок конкретно зараз, які стануть випускниками, випускницями, то це 51,6%, тобто вже більше. Випускниця 40, а тих студенток, що навчаються, це вже більше, вже трошки, більше половини всіх наших студентів і студенток. Тобто вже і випускниць буде більше. Тому це така цікаве спостереження. Також відсотковість на кожному курсі міняється. Раніше на розробці вчилось буквально там 10% дівчат на фронтенді, на бекенді. Зараз це вже 20%. Звісно, досі 80% все-таки чоловіків, але це тенденція йде на збільшення. І, наприклад, зараз на курсі з тестування з QA в нас 50/50. Також раніше відсоток більший належав чоловікам. Зараз зрівнялось, подивимося, як буде йти далі. Але справді, що важливо, мені здається, для того, щоб допомагати жінкам зрозуміти, що вони можуть це зробити, це створювати ось ту атмосферу довіри і атмосферу тих цінностей, що вони відчували себе впевнено, що вони можуть піти навчатись, що не буде ніяких до них упереджень, стереотипів, що
що університети, бізнеси, різноманітні, різні стейкхолдери будуть підтримувати їх в цьому шляху. Я думаю, що це дуже важливо. Ось, зокрема, в нас наразі ми впроваджуємо проект Крила, що впроваджується організацією ПАКТ за підтримку уряду Канади. Ми співпрацюємо в даному проєкті над IT-компонентом та розробили курс «Вступ в IT» для жінок з сільських місцевостей та для вразливих груп жінок. І ми помітили, що для них це супер важливо давати це розуміння, давати їм ту атмосферу, де вони відчувають себе безпечно, де вони відчувають себе впевнено поділитись тим, що їм щось не вдається. І ці групи, вони складаються тільки жінок. Тільки жіночі. Ага. Тільки жіночі групи. Курс, він направлений на те, щоб дати їм базові навички комп'ютерної інтернет-грамотності спершу, як вступний блок. А далі наступним основним блоком є огляд професій від проектного менеджменту до тестування і дати їм змогу спробувати себе на практиці в кожній з них. Ми використовуємо систему перевернутого класу, на уроках ми розберемо практику з викладачем, а домашні завдання вже є теорія. Тобто зовсім навпаки. Це вже цікава насправді практика, щоб, так, це те, що можуть насправді взяти, розглянути для себе університети. Дуже цікаве питання. Мене більше цікавить, чому Державна служба зайнятості не робить так само, як ви, наприклад, надаючи вразливим групам, власне, от такий пріоритет, тому що на сьогоднішній день у нас, якщо відкрити українське законодавство, у нас немає позитивної дискримінації саме для жінок, які однозначно в українському суспільстві, ну, там, з народженням дитини точно належать до саме тих груп, які потребують такої уваги з боку держави. Якихось таргетованих, націлених програм на це Державна служба зайнятості, яка, до речі, надає навчання, яка надає, ну, там, кошти державні на це навчання і так далі, вона, ну, не розробляє. І це ще одна, ну, важлива, як на мене, деталь. Купа донорів в цьому сегменті працює. Ви згадали про ПАКТ, GIZ так само. Ну, тобто безліч донорів працює, а держава якби досі займає таку позицію реципієнта просто. Згода, на державному рівні це дуже допомогло, бо ми вже бачимо, в нас запустилась група, буквально перша група минулого тижня і друга група жінок, що навчаються на даному курсі вчора. І ми побачили, наскільки для них вже перші заняття були корисними в тому плані, що вони вже мали ту атмосферу запитати, окей, як це працює, задавати свої питання, не боятись того, показатись некомпетентними. Це перше, показатись тим, що в них є свої страхи на рахунок сфери. Дуже важливим є, мені здається, також на державному рівні впроваджувати схожі програми. Так, і до речі, Державна служба зайнятості разом з Мінцифрою, вони ж запустили проєкт про перенавчання безробітних на IT-спеціальності. Здається, це така інновація, яка може спрацює, може не спрацює, ми подивимось, але такі якісь ініціативи запроваджуються вже навіть державними органами. Так, Марина, ви ще щось хотіли додати? Тому що дівчатам потрібна така підтримка. Ми вчора буквально запустили також нову програму, і вона не про IT, але вона називається Rising Stars in Energy. Це 10 дівчат в енергетиці, студентки, яких ми будемо просувати. У нас є плани розпочати таку програму з вересня Rising Stars in IT, для того, щоб ми дивились на рольові моделі. І те, що ми побачили, що дівчата, які в нас були онлайн, вони сказали, я вперше бачу стільки дівчат, які навчаються там на моїй спеціальності, і мені дуже хочеться з ними поговорити. До речі, я також згадала, що коли ми були на стадії ту в Америці, то в Денвері, в університеті Денвера ми якраз зустрічались, і там в університетах створено дуже багато жіночих таких організацій дівчачих. Жінки там в IT, жінки саме по спеціалізації. І коли я спілкувалася з дівчинкою, яка була керівницею, наскільки це тобі допомогло в працевлаштуванні, вона сказала дуже. Коли компанії дивились, де я працювала, то мене одразу взяли в консультаційну фірму, але на дуже високу посаду і з високою оплатою. Тому це важливо. І якщо вузи могли б це зробити, це було класно. По-друге, ще одна є точка входу в університет, це центри кар'єри. Це ті, які мають спілкуватися про кар'єру. І зараз Центр розвитку КСВ розпочав роботу з 30 центрами кар'єри, з 30 вузів. Великі вузи не доєдналися, я одразу хочу сказати.
Але це класно. Мені навпаки, мені дуже, дуже приємно, що якраз такі з невеличких, ну, з не дуже там, не з міст мільйонників доєдналися. Але це класно, тому що в нас обов'язково в кожній програмі є гендерна чутливість. І ми, і це, мені здається, одна з дуже важливих речей для того, щоб ми працювали з вчительською спільнотою шкіл, університетів. Ми маємо навчати гендерної чутливості. Ми маємо, щоб викладачі розуміли, що таке сексизм, коли вони говорять, що дівчина красива, які красуні до нас прийшли і так далі. Тому що це знижує самооцінку, оцінку сприйняття дівчат серед колег. І вона красива, але вона точно нерозумна. І тому дівчата вчора ж на тій програмі в Rising Stars and Energy вони говорили, я маю кожного дня конкурувати і доводити, що я спроможна. Тому це важливо. І я дуже плюсую, і ми колись з Єгором говорили про це, батьки – це ще одна, це великий пласт. До речі, в цьому році в нас є програма для десятикласників, щоб вони класно обирали кар'єру. І ми в цьому році вперше зробили якраз таку зустріч з батьками. Тому що ми також їм хочемо розказати, що вони мають думати, вони мають шалений вплив. Єгор, те, що ви розказали, це національний підхід. Більше того, я маю сказати, що Фонд ООН у галузі народного населення провів дослідження. Якраз батьки більше впливають на дівчат. І що виходить далі, що більше дівчат потім незадоволені своєю професією, вони змінюють. Тому ми маємо говорити з батьками. Знову ж, у мене завжди питання, хто це має робити. І я це спускаю на рівень шкіл, на рівень кар'єрних консультантів, які мають це говорити, які мають не тільки з дітьми, а з батьками. І знову, я ще раз хочу підкреслити, ми маємо запустити в Україні оцей підхід орієнтований, ну, ми говоримо про прогнозування, але орієнтований на future work, на ті спеціальності, які будуть в майбутньому. Так, і я хотіла ще до цього додати ще тезу про, власне, державні прогнози, про які вже говорили під час дослідження, що до future of work ми про це говоримо, ми це вивчаємо, ми знаємо, ми робимо прогнози, які будуть спеціальності популярні, які нам потрібні фахівці на ринку праці через там 5-10 років, але чи є тут меч з тим, що вважає держава, як вважає держава? Хто нам потрібен? Ви знаєте, да, от я думаю, що Єгор скаже, але для мене, коли ми спілкувалися з компаніями, то, ну, в нас не так багато компаній, які думають, мислять категоріями 5 років. Це якраз коли, тобто компанії мають мислити категоріями 5 років і надавати дані, не цьогорічні дані, які їм нужні, ну, фахівці, а 5 років. А в нас немає такого, особливо після пандемії. Це в нас сьогодні є 3 роки, це дуже класно. Тому що раніше, коли ми починали проект про стратегії компанії, 2012 рік, ми взагалі не могли знайти багато компаній, навіть тих, які думали в перспективі 3 роки. Зараз є вони, але нам потрібно для вузів 5 років. І тому мінімум, ці прогнози, так, на жаль... Я тут можу, якщо є час, ще додати. Просто це справді така комплексна проблема. Є взагалом лише кілька великих компаній в Україні, які можуть так далеко планувати. Природньо, що багато хто з них монополіст просто своєї сфери, наприклад, там Нафтогаз. Ось вони знають там, що їм треба на багато років наперед, там і так далі. Флуктуація і турбулентність української економіки багатьом взагалі не дає такої розкоші, як планування наперед. Чесно кажучи, багато компаній з жахом дивляться на бюджетний процес, тому що очікують нових змін до податкового кодексу, і це для них якби буде змінювати багато чого в кадровій політиці на наступний рік, а що вже казати, що от на 5, на 10 років наперед. Це одна річ. І ми маємо стабілізувати спочатку наш економічний розвиток, стратегічно якось до цього підходити, не смикатися туди-сюди. Тоді у компанії з'явиться оця розкіш на сьогоднішній день трошки довше планувати. Далі, номенклатурно, те, як дивиться держава на сферу освіти і те, як компанії дивляться на ті професії, які їм потрібні, геть різні світи. Мовно кажучи, є 6 спеціальностей IT, які ми офіційно використовуємо в університетах, в рамках них різні освітні програми. Вони можуть не збігатися з тим, що, які ролі професійні, професії в сфері IT, і тим паче не будуть збігатися навіть в різних компаніях, тому що IT-компанії в Україні вже дуже сильно розвинули власні грейди,
і власні описи власне різних там посадових обов'язків, і хтось це може називати техлід, хтось може називати еріаліт, хтось може називати, ну тобто, це вже теж різні світи, які пішли в свої окремі напрямки. Тому я завжди кажу, що те, що робить Міністерство економіки, це просто-напросто достото те, що робив радянський держплан. Ми брали, в радянському держплані треба було кількість кастрюль визначити і кількість спеціалістів. Кількість кастрюль ми, слава Богу, не визначаємо вже, скільки треба виготовити. Але досі визначаємо, от уявіть собі, да, оце величезна таблиця, там 130 спеціальностей, 4 рівні, 3 рівні вищої освіти, і ми от до одинички виведемо, скільки нам треба кожної спеціальності, і будемо вважати, що це ніби має якісь підстави. Звісно ж, це не має ніякі підстави, тому це треба припинити і робити великі прогнози з широкими категоріями. Категоріями кількох сфер зайнятості, наприклад, кількох сфер економіки. І тоді це так роблять, наприклад, естонці, так роблять ну багато країн. Тоді це стає, ну в принципі, мати сенс, тому що в великих категоріях можна зрозуміти, ага, є в принципі оці спільні знаменники, дуже такі кореневі категорії, які от споріднюють і те, що там професії, як називаються, і спеціальності, як називаються. І в рамках цих великих категорій можна робити. Але ще одна штука, третя, що я хочу сказати, є держава, а є домогосподарство. І всі перекоси на сьогоднішній день, які існують між підготовкою студентів в університетах, їхнім навчанням, і ринком праці, вони породжені домогосподарством. Тобто, якщо ми подивимося на державне замовлення, те, що ми називаємо державне замовлення, і кількість там місць, ми зрозуміємо, що ну воно якби ні при ділах, на сленгу кажучи, тому що от ті перекоси в сторону менеджменту, права і так далі, так далі, породжені домогосподарством. Держава там дає ну дуже мало місць насправді на те ж саме право разів в 7 менше, ніж потім ідуть студенти-контрактники, що я називаю попитом домогосподарства. І ось це, до речі, має яскраво виражений гендерний вимір насправді, тому що всі перекоси на менеджменті, на праві, на філології, на середній освіті, педагогіці будуть якраз таки за рахунок перенаборів дівчат. Ось і от там можна те, що це от все. Ну це такий комплекс проблем. На жаль, Міністерство економіки дві людини займаються прогнозом державного замовлення, тому я не очікую, що в цій ситуації щось ми радикально виправимо. Ви знаєте, ви згадали просто про кастрюлі, і насправді ці прогнози, ну ми їх аналізували для там для нашого дослідження, вони саме так і виглядають. Да. Одна оця велика табличка, такі-то спеціалісти, прям один спеціаліст такий, 10 спеціалістів таких, та і так далі. І питання, як робляться ці прогнози, чи є вони насправді актуальними. І уявіть собі, як була така кооперація бізнесів, або, наприклад, зараз у CES ми аналізуємо бази даних вакансій від Joomla, які є агрегатором всіх, по суті, вакансій, які пропонуються в Україні або для українців за кордоном, що можна подивитися взагалі, а кого шукають, тобто які професії взагалі зараз у попиті, кого потребує економіка. Уявіть собі таку кооперацію, так, бізнесу з Міністерством економіки, наприклад, якби вони могли ці альтернативні дані ці використовувати для своїх прогнозів, і справді, і потім вже це буде спускатися в Державну службу зайнятості, яка займається перенавчанням населення, перенавчанням безробітних, тобто надає ваучери для тих людей, які там 45+, і хочуть змінити, наприклад, професію. Ну, це могло б спрацювати. Хоча би так, але просто в широких категоріях це може працювати, тому що ці деталі кастрюлі і так далі, воно не працює. Так, будемо актуалізувати. Я думаю, що вже час у нас завершувати нашу чудову дискусію. Я дуже-дуже вдячна всім нашим спікерам за дуже продуктивну розмову, на мій погляд. І хочу, насправді, завершити маленькою картиночкою. Якщо в нас є трохи час, це така от, це я нещодавно була у своєму рідному місті, я з Харкова, і подивилася свій цей атестат ЗНО з балами математики, згадала і думала, як це актуально для нашого дослідження. Дуже-дуже дякую всім присутнім онлайн та всім присутнім офлайн, деякі наші спікери вже від'єдналися. Запрошую всіх прочитати наше дослідження. Ми будемо ще записувати подкаст на цю тему і будемо Можна буквально говорити. Слово. Давайте. Тому що звісно. Мені здається, це дуже важливо сказати, що сьогодні IT-компанії потребують дівчат. І це зовнішні драйвери, тому що клієнти IT-компаній якраз вимагають гендерно збалансованого середовища. І навіть буквально нещодавно спілкувалися з однією IT-компанією, дуже великою в Україні, які говорили, що навіть те, кого ми відправляємо на перемовини з нашими клієнтами, вже має значення.
а вони бачать, що зі сторони клієнтів це і жінка, і чоловік, а і вони себе вже відчувають, ну, якось незручно. І також ми бачимо, що за минулий рік дуже багато компаній IT звернулися саме до гендерної стратегії. Вони щось думають в цьому плані, і це класно. І до речі, збільшується кількість дівчат. От якраз якщо в університети зменшується, то за 5 років дівчат STEM ми бачимо, що з 18% піднялось до 23-25%. І я думаю, що це буде зростати. Ну, це шифтери, напевно, це апскілінг, коли перенавчання йде. Якраз такі ініціативи. Як і вітру, але я ще також хочу додати одна секунда буквально, що це не лише вимога клієнтів, по суті, ті компанії, незалежно це IT-бізнес чи будь-який інший бізнес, які турбуються про diversity, різноманіття, вони є більш стійкими до будь-яких змін. Тому що, умовно кажучи, навіть зміна кадрів в компанії буде не такою стресовою, тому що компанія готова приймати на роботу різних людей. Різних людей, як за гендером, так і за будь-якими іншими ознаками, і тоді компанії стійкіші до будь-яких викликів. Цікаво. Є навіть дослідження, які показують, що компанії, які є гендерно збалансованими та диверсифікованими, взагалі в дуже широкому сенсі цього слова, вони показують вищу продуктивність, вищі продажі і так далі. Тобто є така додаткова стійкість завдяки цьому. Аня, і... згодна, але іноді для топ-менеджерів мають значення не дослідження, а клієнти, які приходять і говорять. Інвестори. І знаєте, що цікаво, ми коли спілкувалися, чи також буквально хвилинку, я візьму для себе, спілкувалися коли з дівчатами, які працюють в IT, кажуть, що від іноземних замовників є попит на гендерно-різноманітні компанії. Тобто, навіть якщо замовляють якусь, тобто, ну, в нас там сектор IT-шний орієнтований саме на глобальну IT-індустрію, радше, ніж на внутрішню, і є попит, що, будь ласка, ми хочемо, щоб ця команда була там не просто 9 розробників хлопців, а щоб були і дівчата, тому що це такий тренд світовий на гендерну різноманітність, гендерну збалансованість. Ну, цікаво. Тому дівчата мають йти в IT. І тому дівчата, так, закликаємо, щоб більша кількість дівчат справді спробувала себе у цій індустрії. От, дуже дякую всім ще раз за дискусію, дуже дякую всім учасникам, які з нами зараз онлайн. І, власне, читайте наше дослідження. Все, дуже дякую.